А зараз наша постійна рубрика «Слово дня», в якій ми вивчаємо мову. І цього тижня ми вивчаємо хорватську мову, тому що це взагалі така країна, на яку, можливо, кожен міє потрапити, побувати там, мандрувати. І тепер ви будете знати, як там спілкуватися. До нас сьогодні в гості завітала Мар'яна Климайць, викладачка хорватської мови. Добрий ранок. Доброго ранку. Так, добрий ранок, доброе утро. Доброе утро. Це я вчора навчала наших глядачів самостійно слів хорватської мови. Мови, розкажіть, чи я все правильно? Я можу вас тільки як викладач дуже похвалити за таку от вашу ініціативу і майже досконале написання слів хорватською мовою. Дякую. Я не маю одне зауваження, от коли в слові виразі «лаку ноч», що означає «на добраніч», ми використовуємо м'яке «чи». Тому що в хорватській мові є два «чи», одне вимовляється твердіше, ніж українське «чи», тобто вимовляється як «чи», і є м'якше «чи», яке походить з тим «якого». І тут от воно пишеться таке, як «це» і рисочка. Тобто замість ось такої галочки, яку я написала, ми можемо стерти і написати ось таку просто пряму горизонтальну рисочку, ось так? Ні-ні, от косу. Тоді прошу вам виправити мене. Отак, ага. Тобто такий невеличкий нюанс, який фактично змінює повністю звучання слова. Так, ну що ж, сьогодні ми будемо продовжувати вивчати слова із хорватської. Я тоді думаю, що можемо це все стерти для того, щоб сьогодні інші взяти слова і далі розвиватися. Загалом розкажіть про хорватську мову, яка вона, чим вона є особливою? Хорватська мова, як, наприклад, мова сербська, словенська, болгарська, македонська, належить до південнослов'янських мов, до цієї гілки. І насправді хорватська мова і сербська мова є досить подібними. Ми знаємо, що в колишній Югославії навіть існувала назва сербо-хорватська мова, в неї був ще варіант хорватсько-сербська мова. Але після того Хорватія здобула незалежність. Мови розділилися, і в Хорватії відбувався такий процес мовознавчий, який називався поризація або очищення мови. І мовознавці робили все для того, щоб цю мову хорватську очистити від так званих сербських слів. Причому до цих сербських слів зараховували навіть слово «космос». Вважали, «космос», так? Так, тому що є своє хорватське слово «всесвіт», яке називається «свемір», і чому використовувати слово «космос». І навіть складалися такі словники відмінностей сербської і хорватської мови. І на нині хорватська мова досить відрізняється від сербської мови в плані фонетичному. В фонетичному вона, зрештою, відрізнялася постійно. І в плані так само лексичному, оскільки в фонд хорватської мови повернули слова, які були витіснені з житку. Це такі якісь давніші слова. І, знову ж таки, поповнюється вона вже запозиченнями з інших мов, зокрема з англійської мови. Але це так чи інакше в базі це є слов'янська мова і використовує і слова, які є в хорватській мові, українцям дуже часто є знайомими і впізнаваними. От так само, як оці найперші слова, які ми використовуємо при знайомстві, як «добр дан», «добре утро», «добре вечір», «хвала» і інші слова. Тобто, які сьогодні ми могли би такі найпопулярніші слова ще використати, написати, навчити глядачів? Можемо перейти до теми знайомства, а можемо перейти до теми знайомства з Хорватією. Гаразд. Оскільки зараз така пора, коли люди збираються на відпочинок, це така пора відпусток, подорожей, мандрівок, поїздок різних. І якщо ви раптом хтось от не знав, куди ще поїхати, то міг би отримати ідею поїхати до Хорватії. А як Хорватія пишеться, до речі? Це так, як от ви гарно написали хирватський язик. Так. Назва країни – це є Хирватська. Хирватська. Угу. Наголос йде на перший склад завжди в хорватській мові, так? Так, тут такий нюанс, що в хорватській мові, як і в інших слов'янських мовах, є «ри», яке є так зване складотворче, тобто воно утворює склад, і на цьому складі є також свій наголос. Тому наголос на «ри» – Хирватська. А як хорвати, наприклад, є саме населення, як вони звучать? Хирвати. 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 І от хорват і хорватиця. Офіційна назва країни – це Республіка Хорватська. Вона велика порівняно з іншими країнами? Багато людей там проживає в Хорватії? Хорватія насправді невелика країна, населення складає 4 мільйони, зовсім невелика, ну і столиця, як відомо, Загреб. І країна буде слово «земля». Земля, так. Ой, земля так гарна. Земля і місто Град. Град. Тут я десь збоку напишу, і зараз будемо витирати град. А столиця – главний град.
Главний град, як головне місто. Ой, так гарно. Так, що ж, ще якісь слова можемо пов'язані з Хорватією вивчити? Можемо вивчати дуже багато слів, оскільки Хорватія надзвичайно красива країна, надзвичайно гарна країна. І Хорватія в нас відома передусім своїм морем, Адріатикою, яке у Хорватії називається Ядран або Ядрансько море. Ядрансько море, так. І Ядран є така пісня, далеко міє, бісер Ядрана, тобто далеко від мене, перлина Ядрану. І власне, тужить за своєю рідною країною. Значить, пані Мар'яна, я думаю, що ми тоді завтра продовжимо вже вивчати тему знайомства, як представитись, як познайомитися з якоюсь людиною. На сьогодні дякую вам за ось ці всі слова, за перший урок.